Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий бачити в нашій студії головного тренера юнацької хокейної команди «Морські вовки» 2007 року, 2013 року Олег Маюх. Олеже, добрий день, вітаю. Доброго дня. Зустрічаємося напередодні старту хокейного сезону. Чи буде старт? Ми знаємо, що минулий сезон він закінчився так, крізь призму карантинної ситуації. Як готується команда? Планується чемпіонат, так. Ми вже подали заявки по певним рокам. На даний момент нам прислали попередній розклад. І в цьому розкладі ми вже з 31 жовтня мали би вже стартувати. Наскільки це буде реально, будемо бачити по подальшій ситуації в країні, але в цілому готується команда досить активно, і ми не відходимо від нашого основного завдання – це повторити те, що ми зробили в минулому році. Якщо ми підбиваємо підсумки минулого сезону, яскравий сезон був у виконанні команди 7-го року, з рахунок насамперед чого вдалося досягти результат, демонструвати яскраву гру, завжди тримати на солоді фахівців, любителів хокею, навіть дитячого? На мою думку, це було із-за того, що ми велику частину сезону проіграли з різними командами. Тобто ми не тільки приймали участь в чемпіонаті України, ми приймали участь і в відкритому чемпіонаті Румунії, Трансильванській лізі, і в Карпатській молодіжній лізі. При тому, що і Карпатська, і Трансильванська ліга – це були ліги з дітьми на рік старшими. Тобто там ми набивали собі шишки. І це дало певну впевненість для дітей показувати хорошу динамічну ігру вже в себе вдома. Костяк команди, який здобував перше місце минулого року, я нагадаю, що команда «Морські вовки Одеса» 2007 року – найкраща команда в своїй віковій категорії. Залишився? Хто посилив, можливо, команду? Якісь зміни кадрові? Ні, Костяк лишився весь той, що був. Навіть не тільки Костяк, та вся команда. Від нас, в принципі, ніхто не пішов. До нас вернулися. У нас був ігрок, який виступав за межами України, він вернувся до нас. До нас перейшов хлопчик з команди «Ягуарів», це команда 2008 року. Він став по ходу сезону і завершенню його найкращим бомбардиром і снайпером. Тобто є там усилення по лінії захисту. Але в цілому ми надіємося і розраховуємо на тих дітей, які вже не перший рік представляють команду «Морські вовки». Тренувати молодь, тренувати юнаків – це нелегка робота. Ми неодноразово вже і з вами про це говорили. Але давайте нагадаємо глядачам все ж таки специфіку взаємодії з хокеїстами, які тільки роблять перші кроки, хоча вони вже такі досвідчені майстри. Що ви для себе, які, можливо, такі нотатки, уроки для себе робите після спілкування з молоддю? Ну, як ви вже знаєте, як сказати словами класика, робота тренера, вона неблагодарна. Так, в цілому, покоління, яке є зараз, воно є дуже діджиталізоване, якщо так правильно можна виразити. В країні такі процеси, що ж, звичайно, не минають дітей. І так. І в цілому, ми стараємося більше знаходити спільну мову в діалозі. Тобто, я стараюся менше їх замикати в якійсь одній думці, щоб, якщо в них є своє бачення на якусь певну ситуацію, значить вони мають її озвучити і відстоювати. І поки ми не дійдемо до якогось певного правильного рішення, вже тоді можемо виносити якийсь вердикт, будемо так казати. А в цілому завжди і тренування, і наші ігри, вони проходять більш в такому режимі, скажімо, комічному, тому що ми стараємося, щоб і на лавці не було цього в дітей страху, паніки, щоб вони, наоборот, почали задоволення, яке би навіть не було. Тому що ми прекрасно розуміємо, яка ситуація, як відноситься до спорту в нашій країні, як відноситься до спорту в інакших країнах. І в нас для дітей це більше робота, ніж задоволення. І такими якимись маленькими там подколками, жартами все одно стараємося якось розрядити обстановку. Але не без дисципліни. І все ж таки у кожного тренера є свої завдання,
Витребувальна ж людина, все ж таки, ви ж на щось не можете заплющити очі і сказати, ну, діти, давайте там побалуйтесь, потім займемося вже. Ні, ну дисципліна – це ж, знаєте, як то котлети окремо, мухи окремо. Ні, дисципліна обов'язково, обов'язково дисципліна не тільки на льоді, а і поза межами неї. Так, у нас у дітей є своя роздягальня, де вони повинні і підтримують порядок. Тобто там місця для баловства також нема. Хоча ми прекрасно розуміємо, що не без того. Вони є діти, в них ще зараз такий вік, що вони хочуть один перед одним вилізти. Появляються якісь дівчата, якісь інтереси інакші. І вони хочуть показати себе з такої, як то кажуть, маленькі півники, які пригають один перед одним. Але в цілому дисципліна у нас не тільки вона базується, дисципліна на страсі, а базується на тому, що ми якраз в спілкуванні доходимо до того, що все, що їм говориться, це говориться не для того, щоб їх там налякати чи зробити їм больно, а для того, щоб їм допомогти в подальшому. Головна ваша команда, ну я так, на мою думку, головні команди взагалі всі для тренера і вони улюблені, але все ж таки, давайте кілька слів про команду 2007 року запитаю. Це ще учні. Учні таких, ну, вирішальних вже класів, вже той вік, коли дуже скоро потрібно буде десь робити вибір майбутнього, там, майбутнє, можливо, там, професії, там, 13-14 років, там, 7-8 клас. Це той вік, коли і на учобу взагалі, на навчання взагалі, не заплющиш очі, потрібно якось теж встигати, як тренер. Можливо, контролює цей процес, допомагає? Ну, по контролю у нас були моменти в минулому році, коли діти не встигали. Тобто ми йшли на уступки якісь певні там, на рахунок тренувань, щоб діти підтягували себе. В цілому стараєшся, звичайно, контролювати, тому що є така дуже хороша фраза, що дурний в хокій не грає. І без того ніяк. І ми завжди будемо раді бачити дітей в якихось інакших видах діяльності, якщо йому це буде подобатися. Тому що ми прекрасно розуміємо, що професійно всі в хокеї грати не будуть. І по факту це дуже хороша школа виживання, будемо так її так називати. І якщо вони зможуть себе реалізувати в якійсь інакшій сфері, ми будемо тільки їм раді. Але в цілому єдине, що, на що можна повпливати, так як це не є спортивний клас, тому що якщо б був це спортивний клас, це б було зовсім інакше, тема для розмови, то єдине, на що ми можемо звертати увагу, це їхні щоденники, їхні оцінки щоденники. Або вже в особистій розмові з батьками. Таке питання, як проходить навчання тренерів? Скільки я розумію, якісний тренер, він завжди навчається, він не стоїть на місці, він дивиться, ну, багато різного хокею, там, НХЛ, європейського, немає різниці. А тим більше такі молоді, як ви, ну, не можу не запитати вдвічі, така мотивація є, щоб дізнатися про ваші методи роботи над собою, як саме тренером. Це дуже хороше питання. Насправді, велика частина тренерів переважно приходить в тренерську роботу після ігрової практики. Тобто, як такої фази навчання, і, як на мою думку, немає сильної. Для мене, так як в мене ігрова, скажімо так, практика була закінчена надто рано, мені треба було вчитися багатьом аспектам. І в цілому це є самонавчання. Ми не беремо до уваги дипломні роботи чи там навчання в інституті, яке проходить там по всім галузям. А вузькоспеціалізований імунохокей – це було самонавчання. Яким чином? Це бралися книжки, це бралися інтернет-ресурси, це бралося, їздилося за кордон, знайомилися з тренерами, дивилися, який в них підхід. Наприклад, минулого року ще до пандемії виїжджав в Стокгольм на тиждень. Тобто там знайомилися з людьми, дивилися, які в них нові підходи. Вони нам передали книжку з їхньою програмою навчання. Тобто зараз дуже багато також хорошого матеріалу є в інтернеті, але його, знову ж таки, треба відсортовувати. Для мене то, що я бачу, я більше знаходжусь корисної інформації в англомовних ресурсах, звідки і стараюся черпати. Дуже багато є нових
дуже крутих ресурсів, є ресурси, де вже можна, наприклад, раніше записувалися всі вправи там в зошиті, розписувалися, зараз це все можна перенести в електронний вигляд, щоб воно було або в телефоні, або в планшеті. Одним словом, все переходить до того, що всі питання, які ти хочеш знати відповідь, є вже в інтернеті. Єдине завдання – його знайти. А ви, зокрема, сказали про навчання в Швеції. Швеція вже дуже багато, десятирічна одна з провідних хокейних держав, як взагалі там і Фінляндія, там Чехія, Швейцарія підтягується, Словаччина. Ми бачимо, як ви працюєте наполегливо з людьми. Я сподіваюся, ви не один. Є в країні ще такі, ну, не називаємо ентузіасти, але люди, які люблять хокей, люблять працювати з молоддю. Чи побачимо ми колись, найближче десятиріччя, що наша збірна України доросла буде нав'язувати хокей, буде нав'язувати боротьбу з сильнішим країнам хокейним, таким як Швеція, Фінляндія, Чехія? Що потрібно робити? Робота ж нам кажуть, ну потрібно з дітей починати. Ось ми починаємо з дітей. Далі. Це настільки глобальне питання, і воно настільки абстрактне, насправді, тому що реба гниє з голови. Так. Давайте почнемо з того, що в країні катастрофічно не вистачає інфраструктури. Угу. Якщо ми візьмемо, наприклад, зараз закінчиться тільки сезон УХЛа, де Кременчук став чемпіоном, з чим ми його вітаємо. І ми бачимо, що відкрилося два нових катка в Краматорську і в Маріуполі. Тобто це потенційно, там відкривається здюж, будуть набиратися тренери, будуть появлятися нові діти, нові команди, і це дуже хороший толчок. Ну, знову ж таки, це є одна сторона. Якщо ми візьмемо іншу сторону, тобто західну, там нічого не відкривається. Нових дітей немає, тренерів немає, команд немає. В цілому, для того, щоб наша збірна, на мою думку, наша збірна попала в еліту, нам потрібно починати з того, що в нас має масовість перерости в якість. А на жаль, поки що, так як в нас масовості немає, плюс у нас є дуже великий відтік талантів в віці вже від 13 років, тому що вони шукають кращої долі за кордоном. І це дуже складне питання. Тут насправді важко розібратися, тому що тут мають говорити більше функціонери, ніж тренера. Тому що якщо задача дитячого тренера, він її доводить дитину до певного віку, де в подальшому він його передає там тренеру або молодіжної команди, або передає вже тренером дорослому команди. І якби на якомусь певному етапі він свою роботу виконав, і він себе груз, можна так сказати, відповідальності зняв. Але я впевнений, якби я поставив питання там функціонерам там вищого там рівня, вони б сказали, ну подивіться, що в нас з дитячим хокеєм. А я бачу, що з дитячим хокеєм ну не все так погано, якщо дивитися на бажання і роботу тренерів саме дитячого хокею. Ось. Ну, да. Так. Ну, розумієте, спорт, він мусить бути комерціалізований. Так. Він мусить приносити прибуток. І ми нікуди не дінемося від цього, це не є соціальне навантаження. На даний момент, так як дитячий спорт підтримується батьками, це, можна сказати, та ж сама комерція, тільки не в ту сторону, яку б вона мала би йти. Якщо цей спорт би підтримувався на державному рівні в плані навіть того самого піару чи там зацікавленість якимось певними особами, я думаю, що ми зовсім би по-інакшому могли дивитися на це. Насправді, дуже велике було піднесення до моменту, коли почалася війна в 2014 році. Тоді і команда наша грала в КХЛ, і тоді тренера були запрошені в збірну, і тоді натуралізація пішла ігроків досить відомих. Це плюс, до речі? Якщо ви... Моя думка так. Якщо взяти в цілому для покоління, це плюс, тому що цей ігрок може протримати, провести, підтримати збірну якийсь певний вік. Якщо брати вже для багаторічної перспективи, можливо, ні. Ну тут, знову ж таки, знаєте, це методом тика. Треба пробувати, а якщо не пробувати, ніколи нічого не вийде добре.
На стільки тисячоліть у збірної України було дуже сильне покоління. Ми побачили це по потраплянню в десятку кращих на Олімпіаді 2002 року, коли вдалося зібрати всіх сильніших і тих, хто навіть там засвітився в НХЛ. Я маю на увазі там і Руслана Федотенка, і Олексія Понікровського, але було дуже багато якісних гравців, які і не граючи там в НХЛ, наприклад, там той же Вадим Шахрайчук, там Руслан Олецький, Василь Бобровников. Ці люди, які досить гідно тримали планку українського хокею от кінець 90-х, початок нульових. Тобто, ну, зрозуміло, там не було такого, що там претендували на медалі, але болівальник хокейний України завжди зрозумів, що якщо він вимкне там десь в кінці квітня, на початку травня телебачення, чемпіонат світу, він побачить збірну Україну з хокею. Ось. Хоча принаймні такі часи повернути, а потім вже далі прогнозувати. Це така лірична моя думка. Ну, я ж кажу, тут багато питань не тільки до цього. По-перше, в нас є великий провал в певних роках. Ось. Ну, це дуже велике питання, тому що якщо вже беремо з часів Незалежної України, так як ви підмітили на Олімпіаді Salt Lake City, ну, 2002 року, так. І там ще виступали люди, які були ще народжені, скажімо так, 60-ті, мабуть, 70-ті. Ну, там покоління Ширяєва і більш там молодше. А от якщо ми беремо від часів Незалежності, то 91-й рік у нас був дуже провальним, хоча тренерський склад там був дуже хороший. І в подальшому у нас з таких років, які я пам'ятаю, які вистріли, це був 94-й рік народження під тренерством Олександра Годунюка. І, напевно, що от 2000 рік під керівництвом Олега Ігнатьєва. А в цілому, я ще раз вам говорю, це дуже складне питання. Навіть я би більше сказав, що воно філософське. Але ми теж ставимо такі питання, маємо ставити, тому що ми говоримо про досить серйозний рівень, на досить серйозному рівні, тому що, ну, дитячий хокей так, але це початок. Початок, можливо, вдалого шляху. Чому ні? Дуже. А і говоримо про дитячий, і теж не можу не запитати про 13-й рік, який ви теж, з яким ви теж працюєте. Ну, це зовсім починаючі хокеїсти. Що можете сказати про це покоління, яке дісталося? Розуміло, висновки зарано робити, але... Вони дуже прикольні. Ну, це я зачікував почути. Так, тому що це діти, в них зараз дуже багато азарту. Вони минулий рік із-за пандемії пропустили два турніри, вони дуже їх чекали. І цього сезону нам все-таки вдалося виїхати. І, на жаль чи на щастя, ми грали з командами на рік старше. І я вам скажу, що... То, що я бачу по ним, вони були дуже всі заряджені. Навіть присилали, пам'ятаю, батьки фотографію, де діти спали з клюшками. Тому що вони настільки чекали цих ігор, вони настільки хотіли цього. І мені дуже подобається ця команда, мені дуже подобається, як вони працюють, мені дуже подобається їхнє відношення. Звичайно, там це діти, вони ще хочуть побавитися, побайдики побити, але в цілому... У них настільки великий азарт, коли їм даєш шайбу і ти їм даєш можливість поіграти, що навіть позавідує, яка та доросла команда, тому що вони за шайбу готові загризти. Будемо чекати на нові перемоги і цих починаючих початківців хокеїстів і тих, хто вже здобуває перемоги для Одеси. Дякую вам, Олеже, за цю роботу. Це нелегка робота. Бажаю успіхів, перемог і обов'язково о кожній важливій перемозі на телеканалі «Репортер» будемо сповіщати про це. Дякую, успіхів. Дякую вам. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.